Почнемо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину. Далі у випуску. У Дніпрі попрощалися із подружжям, яке загинуло від ворожої ракети 14 січня. Їх півторарічного синочка досі не знайдено. У чужому місті, але з роботою. Від початку Великої війни до Дніпра переїхало 56 підприємств за програмою релокації бізнесу. Без крижаної ополонки та при плюсовій температурі, як Дніпро відзначив Водохреще 2023. Про це та інше більш детально. 46 людей загинули від ракетного удару по житловому будинку на Перемозі. Такі оновлені дані повідомляють в обласній військовій адміністрації на 16 годину 19 січня. Невпізнаними залишаються 11 людей. Стільки ж лишаються зниклими безвісти. Опізнання триває. У лікарнях зостаються 24 постраждалих. У важкому стані троє. З них 9-річна дівчинка. У Дніпрі попрощалися з Анастасією Ігнатенко та Дмитром Гузем. Вони були чоловіком та дружиною. Їх вбила російська ракета, яка влучила у будинок на житломасиві «Перемога» 14 січня. Провести в останню путь подружжя прийшли рідні, друзі та колеги загиблих. Якими вони залишилися в пам'яті тих, хто їх знав та любив? Дивіться далі. В спортивній залі Інституту фізкультури у Дніпрі сьогодні зібралися сотні людей, які знали Анастасію та Дмитра особисто. Прийшли їх провести в останню путь. Подружжя родом з Токмака Запорізької області. Переїхали до Дніпра, народили синочка Макара та будували своє життя. Родина тільки обживалася у новій квартирі на 7-му поверсі будинку, куди переїхала за тиждень до трагедії. Там вони і зустріли наслідки руського міру. Анастасія працювала тренером в спортивному клубі «Дніпра», тренувала дитячі та дорослі групи з акробатики. Колеги та друзі загиблої згадують, що Настя ніколи не зупинялася на досягнутому і завжди прагнула розвитку як свого, так і своїх учнів. Доказ тому – неодноразові чемпіони та призери обласних змагань серед її вихованців. Як тренер вона була дуже надійна, дуже цілеспрямована та відповідальна людина. От, будь-які завдання, які перед нею стояли, вона до цього дуже уважно ставилась, виконувала на всі 100% і викладалася як педагог, як вчитель, як психолог з дітьми, вона на всі 100%. Тобто вона себе не жаліла в цьому плані. Анастасія одна з найкращих наших студенток, не можу нічого відмінитися, просто відмінитися, одна з найкращих студенток. Взагалі чуйна, кмітлива, тільки добрі, позитивні якості. Немає нічого, що сказати. З Дмитром особисто я, на жаль, не був знайомий, але я впевнений, що він був найкращий так само для неї, тому що вона собі іншого не могла обрати. Їй назавжди залишиться 27. Друзі та знайомі, не стримуючи сліз, згадують про те, якою людиною була Анастасія за життя. Кажуть, запам'ятали її як чуйну дівчину із добрим серцем. Пам'ятаю, завжди весело, з гарним настроєм, дуже лагідно, дуже таку теплу, терплячу до дітей. Тому для дітей це особлива трагедія. Для нас теж, тому що ми спілкувалися як батьки з тренером, але встигли її полюбити. Взагалі дуже важко це сприйняти і усвідомити, що це дійсно. Ми до останнього сподівалися, що її знайдуть, що вона буде жива. Вона мені була дуже близькою людиною, подругою. Я з нею багато часу проводила, багато спільних життєвих питань ми з нею вирішували. І вона була завжди життєрадісною, допомагала у складні часи. І це була добра людина. Мені дуже шкода, що так сталося. Це не повинно так бути. Прийшли провести в останню путь і багато друзів та колег 37-річного Дмитра. Чоловік за життя займався кондиціонерами, горів своєю справою. Згадують його як надійного, цілеспрямованого та доброго чоловіка, який завжди був готовий прийти на допомогу. Тут вони планували життя своє. Наразі
яке горе прийшло до її будинку. Для мене він був другом, товаришем, партнером. Ми працювали разом. Доброзичлива людина, навіть більше. В той день російська ракета, яка влучила у житловий багатоповерховий будинок, забрала життя 46 людей. Півторарічного синочка Дмитра та Анастасії Макара все ще не знайдено. Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».Понад 560 заяв прийняли поліцейські від постраждалих мешканців багатоповерхівки на набережні Перемоги, 118. Майже 500 повідомлень стосуються пошкодженого майна, інші – потрощених автівок та адмінбудівель, повідомили в обласному управлінні Нацполіції. Окрім того, правоохоронці реєстрували та перевіряли інформацію про зниклих безвісти. Наразі залишається невідомою доля 11 людей. Зараз на місці трагедії працюють 10 слідчо-оперативних груп, які проводять огляд квартир та приймають заяви від власників понівеченого майна. Антимародерні групи поліції тримають під наглядом тимчасово залишені оселі. Слідчі заходи по документуванню наслідків ракетного удару тривають. Продовжують приймати заяви про пошкоджене російською ракетою майно і в Кривому Розі. У військовій адміністрації оформили папери на матеріальну допомогу 84 родини. Триває її надання допомоги людям, чиї будинки постраждали через атаку 14 січня. Спеціальна комісія обстежила 74 приватні будинки та 52 постраждалі квартири. Там, де незначні пошкодження, людям видають будматеріали, зокрема шифер, скло та плівку, аби вберегти будівлі від негоди. Щодо фінансової компенсації, її призначатимуть на підставі актів обстеження. Сума залежатиме від завданих збитків у кожному конкретному випадку, зазначили у військовій адміністрації Кривого Рогу. По обіді Дніпропетровщина перейшла з екстрених до стабілізаційних відключень. Про це повідомляють в ДТЕК Дніпровській електромережі. Ліміт споживання світла дозволяє проводити відключення за графіками, кажуть енергетики. Відтак, сьогодні, 19 січня, до 24-ї у нашій області світло вимикатимуть за графіком. Знайти їх можна на сайті ДТЕК. Водночас енергетики просять користуватися електрикою ощадливо, вмикати електроприлади по черзі. Це допоможе уникнути масштабних аварій та перенавантажень в енергосистемі. Поїздки ціною в життя. З початком війни деякі українці вимушені багато подорожувати. Через це в Україні з шаленим обертом набирає популярність пересування на попутках. Швидко, комфортно та чи безпечно? І що робити, якщо поїздка пішла не за планом? Дар'я Пшенична з'ясовувала. Сісти в автомобіль до незнайомця. Ми просто зараз в щось врежемося, або в нас хтось врежеться. Або ж узяти із собою невідомого пасажира. Скоріше всього, це якийсь маньяк. Та залишитись живим. Якщо чоловіка захотять убити, його, звісно, вб'ють, і він навряд ли це замітить. 6 років тому в епіцентрі жахливої історії опинився львів'янин Тарас Позняк. В одному із сервісів пошуку попутників хлопець знайшов двох пасажирів, з якими вирушив зі Львова до Києва. І, не доїхавши до столиці, зник безслідно. Тараса шукали декілька років, і тільки у 2021-му тіло вбитого водія знайшли поблизу траси Київ-Житомир. Що б я не написала, це ніщо в порівнянні з тим, що на серці у мене як мами, у нашого тата, у наших найрідніших людей. Це страшна тиша у Тарасовій кімнаті та крик душі, який не можеш відпустити. Це не біль втрати сина, це рана, яка не лікується, з якою просто вчишся жити заново. За допомогою одного з популярних сервісів з пошуку попутників відбуваються десятки мільйонів поїздок, і жодна з них не гарантує безпеку. Дніпрянин Дмитро, плануючи відпочинок, вирішив їхати на попутці. Каже, це швидше і комфортніше. Однак така поїздка ледь не стала для нього останньою. Мені попався водій, наркоман, який, собственно, вів себе неадекватно. Да, ми доїхали, все було добре, але я переживав, що ми просто зараз в щось врежемося, або в нас хтось врежеться з-за того, що чоловік явно було видно, був в наркотичному оп'янінні. Добре, якщо все обійшлося без пригод. Та що робити, якщо поїздка пішла не за планом? Звертаємося до експертів. Нужно убедиться в тому, що заднє сидіння свободне. Якщо заднє сидіння зайнято, переднє свободно, треба підійти до пасажиру, який сидить ззаду, і сошлавшись, допустим, на те, що укачує, попросити його пересісти.
Если он отказывается это делать, конечно же, лучше не садиться в этот автомобиль. Всегда нужно вступать в беседу с тем, кто нападает. Он что-то хочет. Если человек просто хочет завладеть телефоном, кошельком, лучше йому це діло віддати, не підвергати свою життя опасності. Якщо ж небезпека застала вас ненацька, потрібно діяти. Розглянемо декілька варіантів розвитку подій. Перша – водієві погрожують ножем. Акуратно руки на руку положили, лівою ручкою достаємо всі ценні речі з карманів. Обратите внимание, как только он сказал достать вещи из кармана, он понимает, что я шевелюсь, я снял давление с шеи, забрал нож, дальше либо я его выкинул, либо, что лучше всего, я отодвигаю сиденье назад в него, я моментально из машины вышел, все. А якщо в небезпеці пасажир? Первое, что я должен сделать, это снизить давление ножа на горло и одновременно освободиться от ремня безопасности. Поэтому я освобождаюсь от ремня, забрал нож. Смотрите, каким движением. Снял, грудью накатил. Дальше я відкриваю автомобіль, покидаю. Якщо ви розраховуєте на предмети самооборони, то в таких випадках вони вам не завжди допоможуть, кажуть фахівці. Інколи, захищаючись, можна завдати ще більшої шкоди і передусім собі. Психологи ж запевняють, зрозуміти, чи надійний попутник можна ще на етапі домовленості. Якщо телефоном з вами говорять збуджено або навпаки надто спокійно, це тривожний дзвіночок. Співрозмовник може під час дороги поводитися неадекватно. По-друге, водій неодноразово змінює місце посадки. Або ж за вами приїхало не те авто, про яке домовлялися. Якщо так случилось, що все було хорошо, чудесно, прекрасно, і вдруг тут какая-то опасность с вами случилась, то, скорее всего, это какой-то маньяк. А маньяки, как правило, ждут от своих жертв предсказуемое поведение. То есть, что вам будет страшно, что вы будете вырываться, что вы будете кричать, что вы будете лезть драться. Этого делать не стоит. Так вы можете только себе навредить. Лучше повести себя непредсказуемо. Либо спеть песню спокойно, успокоиться, насколько это возможно. Либо рассказать стих, либо притвориться сумасшедшей. Однак, найдієвіший спосіб уберегтись – ідентифікувати особу водія. Ніколи не завадить повідомити близьких про те, у якому авто і з ким ви їдете. Назвіть марку автомобіля, колір та номер. Вкажіть, звідки і куди направляєтесь. Якщо є можливість, транслюйте свою геопозицію через телефон. Краще все це робити у присутності попутника. Психологи кажуть, це може стримати людину, яка задумала щось зле. Дар'я Пшнична, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Продукти реалізовували, а гроші віддавали на потреби армії-агресора. СБУ викрила схему фінансування одним з агропідприємств Дніпропетровщини окупаційної влади Херсона. Слідство встановило, після захоплення регіону керівництво підприємства через підконтрольну структуру на території Херсонщини вступило в злочинну змову з росіянами заради співробітництва. Під час окупації підрозділ дніпровського підприємства виробляв там продовольчі товари та реалізовував їх на захоплених територіях Херсонської області і Криму. Потужності виробництва складали декілька десятків тонн на місяць. Наразі СБУ відкрила кримінальне провадження, проводять експертизи. Гроші від реалізації продукції направлялися на забезпечення харчування особового складу окупаційних військ, а власною будівельною технікою надавалась допомога у створенні фортифікаційних споруд ворога. Під час санкціонованих обшуків правоохоронцями вилучено фінансово-господарську документацію, чорнові записи та комп'ютерну техніку, яка попередньо використовувалась у протиправній діяльності. Наразі тривають слідчі дії, встановлюються інші особи, причетні до співпраці з окупаційною владою та фінансування збройної агресії проти України. Викрав у телефонної компанії кабелю на 120 тисяч гривень. Злодія викрили у п'ятихатках. Поліцейські з'ясували, що до крадіжок причетний 46-річний місцевий, який вже мав судимість. Його підозрюють у скоєнні 4 крадіжок. Слідчі встановили, протягом 2022 року зловмисник вночі спускався в комунікаційні люки та вирізав дроти. Загалом фігурант викрав майже 4 тисячі метрів кабелю. Чоловіку повідомили про підозру, наразі вирішується питання.
питання про обрання йому запобіжного заходу. За крадіжку в умовах воєнного стану передбачене покарання від 5 до 8 років за ґратами. Патрульна поліція затримала у Дніпрі ймовірних грабіжників. Поліцейським повідомили про розбійний напад у середмісті Дніпра на вулиці Старомостовій. Заявник розповів, що до нього підійшли двоє незнайомців і почали спілкуватись, а потім, погрожуючи ножем, забрали телефон та зникли. Екіпаж затримав схожих за прикметами чоловіків на сусідній вулиці. Під час поверхневої перевірки в них знайшли телефон потерпілого. На місце патрульні викликали слідчо-оперативну групу і доправили затриманих до відділку поліції. А на вулиці Туркменській патрульні затримали двох чоловіків, які грабували могили на місцевому цвинтарі. У прес-службі патрульної поліції розповіли, на 102 зателефонував місцевий житель і повідомив, що двоє чоловіків намагаються зламати хрест на одному з поховань. Патрульні, прибувши на місце і оглянувши територію, затримали неподалік двох підозрілих чоловіків 22 та 43 років. Під час поверхневої перевірки громадян на плічнику та мішку виявили металеві фрагменти з надгробків. Осіб за вказівкою слідчого доставили до відділку поліції і даними громадянами вже займаються слідчі. Від пошуку земельних ділянок до розселення працівників. У Дніпрі допомагають релокованим підприємствам. І влада, і самі бізнесмени. Так, місцева швацька фабрика запропонувала колегам з Лисичанська виробничі площі та обладнання безкоштовно. До війни швацьке підприємство з Луганщини відшивало лижні костюми. Та з початку війни перепрофілювалися. Як то кажуть, стали на військові рейки. І тепер виготовляють продукцію для захисників. Директор релокованого підприємства каже, вдячний Дніпру та швацькому підприємству за підтримку та гостинність. Дніпро переїхали вже перед Великоднем і тут вже основали своє, ближче до червня основали своє виробництво, скажімо так, відновили. Познайомилися з центром зайнятості, де шукали працівників. Буквально там за 2-3 дні нам організували зустріч з безробітними, які стоять на обліку. Потім познайомилися з адміністрацією міста і таким чином постійно на зв'язку. Тобто я можу сказати, що які є, ну, якщо є проблеми, воно так постійно може зривати, ну, всі відкриті, по-перше, да? Можна задавати питання, які є у підприємців. Від початку війни до Дніпра за програмою релокації з прифронтових та тимчасово окупованих територій переїхало 56 підприємств. 14 з них вже працюють. У 2022 році ці виробництва сплатили до бюджету Дніпра щонайменше 4,5 мільйони гривень податків та зборів, зазначають у профільному департаменті Дніпровської міськради. Серед підприємств є й ті, що розробляють, виготовляють та монтують складне гірничо-шахтне обладнання, виготовляють обладнання для хімічної, нафтопереробної та газовидобувної промисловості і металургії. Є й декілька підприємств легкої та харчової промисловості. Допомагаємо таким підприємствам з розміщенням у гуртожитках, у якихось там шелтерах, з тим, щоб умови для життя таких людей були цивілізованими, приємливими для життя та праці. Також міська влада опікується, щоб у підприємців, які перевели свої потужності, були виробничі приміщення, бо це теж дуже складне питання. Понад півсотні підприємців Дніпропетровщини отримали компенсацію за працевлаштування переселенців. Так, у регіоні працевлаштували 2,5 тисячі людей, які переїхали через війну. Загалом роботодавці отримали майже 31 мільйон гривень, а це по 6,5 тисяч за кожного працівника. Найбільше переселенців взяли до сфер переробки, видобувної промисловості, на підприємства електро- та газопостачання, сільських та рибних господарств, медзакладів та установ, що надають соціальну допомогу.
На Дніпропетровщині підтримують родини з дітьми до 3 років, які потребують додаткового догляду з інвалідністю або важкими захворюваннями. Для них передбачена соціальна програма «Муніципальна няня». Держава відшкодовує частину витрат на догляд за малечею. Відтак, для отримання допомоги батькам слід звернутися до органів соціального захисту за місцем проживання, надати пакет документів та укласти договір з доглядальницею. А держава відшкодовує витрати на її послуги. З початку року розмір компенсації збільшився. Нині вона становить 6700 гривень. Допомога також надається, якщо один із батьків має інвалідність першої чи другої групи. Цьогоріч ДПА скасовується, про це повідомляють у Міністерстві освіти і науки. Державна підсумкова атестація 2023 року не буде проводитися для учнів 4 та 9 класів. Нагадаємо, з 2020-го школярі тих самих класів не складали іспити через ковід. У 2022-му для 11-класників відмінили ЗНО та шкільні екзамени через війну. Натомість для випускників запровадили мультимедійний тест. Складатимуть його і у 2023 році. Без криги та попри заборону. Цьогоріч Дніпро через воєнний стан офіційно не організувало свято Водохреще. Тож рятувальники не обстежували локації, де люди могли б занурюватись, а медики не чергували на березі. Не облаштовували і спеціальних місць для купань, тому чи занурюватися сьогодні дніпряни вирішували на власний розсуд. Скільки людей наважилося пірнути у зимовий Дніпро та відродитися, дізнавалися мої колеги. Раз в году обязательно. Нет, я не морж, нет. Это не фанатичное увлечение, ну просто вот как-то приятно, хорошо. Кожне водохреще пан Василь з самого ранку біля водойми. Вперше занурився в 2007 році з інтересу. Після, каже, перестав хворіти. Це і стало для чоловіка стимулом на кожен рік. Пірнув і сьогодні. Сьогодні взагалі просто ідеально, тобто, як весна. Тому що бувають, звісно, жорсткі. Когда вот вдоль берега мочмала идет, и лед очень неудобно окунаться. Было, конечно, и минус 12 пару лет назад здесь. Так приятно, смотришь, рыбаки ловят, а ты тут раз окунулся. Поэтому год на год не приходится, но в принципе это благодать. Вот Божья благодать – это, наверное, то слово, когда ты выходишь и просто удовольствие шикарное. Никакого холода абсолютно нет. Вода лікує, очищує і зцілює. Так вважає і пані Ольга. Біля Дніпра вона сьогодні з друзями. Для них це традиція. Я купаюся регулярно саме от на водохреща десь протягом 10 років, але минулого року була в мене, ну, був коронавірус, тому робила перерву. Ну, а вирішила, що треба повертатись, і сьогодні погода така досить тепла. Можу сказати, Анталія тут у нас тому взагалі дуже м'яко все пройшло і так лайтово. Нині температура води у Дніпрі майже 5 градусів тепла. І хоча таке занурення без попередньої підготовки небезпечне, та для досвідчених моржів в самий раз, ділиться Юлія. Вона купається чи не всю зиму. Що суботи, що неділя, а сьогодні обов'язково. Добре, але вітряно дуже. Для здоров'я, щоб бути міцнішою, бадьорішою. Допомагає. Водохреще – завершальне свято новорічно-різдвяного циклу. В християнстві в цей день Іван Хреститель провів хрещення Ісуса Христа в Рісі і Йордан. З того часу вважається, що року 19 січня вода у всіх водоймах стає цілющою, а купання в цей день змиває гріхи та загартовує організм. Та хоч хрещенські купання – невіддільна традиція сьогоднішнього свята, але не обов'язкова. Діло ж не в цих традиціях, в цих ополонках і во всьому цьому. Що Господь нам дав свій примір, що Він хрестився. І Він цим показує нам свій примір, що і ви відрікайтеся від того, що було плохо, от до цього моменту. Пірнати на водохреще – річ хороша, але підходить не всім, розповідає отець греко-католицької церкви Василь Пантелюк. Треба розумно поступати. Хто бажає, вона дає такий певний заряд, надзвичайний дає заряд
контрасту у своєму тілі. У нас дуже різні клітини, будемо говорити, до такого здорового способу життя і оздоровлення. Але якщо є якісь хронічні хвороби і інші, треба дуже уважно ставитись до цього. Купання купаннями, та цього дня передусім варто відвідати богослужіння в храмі та запастися освяченою водою, радить отець Василь. Ця вода йорданська, вона очищає людину, вона дає таке людям скріплення, дає силу, дає лікувальну силу далі жити так само, оздоровлює наші душі і тіла. Цьогоріч людей у храмі менше. Рятуючись від війни, багато дніпрян виїхали за кордон, говорить отець Василь. Та попри численні тривоги та ворожі ракети, Дніпро продовжує жити та надихатися вірою. А мільйони людей по всьому світу моляться за нашу перемогу та мир в Україні. Анастасія Вільхова, Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Ви не одні, ми захоплюємося вашою сміливістю. Такі слова підтримки українцям записав у відеозверненні всесвітньо відомий кінорежисер, оскароносний Мартін Скорсезе, відомий за фільмами «Острів проклятих» та «Вовк з Уолл-стріт». Відео підтримку опублікували на платформі United24. Скорсезе у своєму зверненні порівняв силу духу українського народу зі світлом, яке має провести наскрізь пітьму та злочини держави-агресорки. Він підкреслив, що наша стійкість – це світло всього світу. Мої дорогі українці, співгромадяни світу, мене звати Мартін Скорсезе. І я надсилаю це повідомлення, щоб просто сказати, що ви не самотні. Ми захоплюємося вашою мужністю, наполегливістю, стійкістю та надзвичайною дивовижною рішучістю перед обличчям цього варварства, цього невимовного варварства. У цей момент ваш дух, сила вашого духу, наче світло. Це світло всього світу. І я молюся, щоб воно було досить яскравим, аби провести вас крізь цю темряву. Футболка відомого футболіста в обмін на гроші для родин загиблих дніпрян. Український телеведучий Андрій Бідняков розігрує футболку з підписом легендарного бразильського нападника Пеле. Аби взяти участь у розіграші, потрібно задонатити 500 гривень. Переможця шоумену бере рандомно на своїй сторінці в Інстаграмі вже завтра, 20 січня. Наразі у банці вже понад 50 тисяч. Усі зібрані гроші підуть дітям, які втратили батьків під час терористичного акту Росії 14 січня по Дніпру. На цьому я з вами прощаюся. Тримаємося разом. Ми – мужня країна, Україна.